Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Екодекор Воркшоп. Сьогодні у нас на огляді такі декоративні гілки з природніми грибами. Ця у нас гілочка, це ціла композиція. Гілка ліщини, один із видів трутовиків, які називаються хвіст індюшки. Гриб-трутовик іншого вигляду. Ну, ця гілка вже, звичайно, до цього гриба, вона прикріплена штучно. В цей гриб навіть так кора залишилася природньо, в'їлась. І все це кріпиться на зрізі ліщини. Дуже така гарна готова підставочка. Декор для столу. Для офісного столу, для камінної полички, для книжкової полички. Давайте подивимося на розміри. Ширина по великому грибу 5 дюймів. По менших грибах 3 дюйми. І загальна висота десь 11 дюймів. Якщо ви хочете виконати такий декор самостійно, гілки з грибами – ось, наприклад, як ця. Ви можете знайти у мене. Є меншого розміру, є більшого розміру. Різні. Ви можете придбати у мене в магазині гриби такі. Зрізи дерев'яні. Все це є представлено в магазині. Або вже готовий декор. Ось, будь ласка. Також в продажі є і цей декор. Дуже гарна гілочка. Дивіться. Гілка зламалась, і вже на ній, на самому зломі, виросли хвости індюшки, гриби-трутовики. Всі вони збереглись, всі вони кріпляться природньо, вони не приклеєні до цієї гілки. Шматочки моху – це все природньо. Це все, як було на гілці, так воно і лишилось. Шматочки моху – гриби, і все це прикріплено на три кусочки ліщини, три зрізи. Вони також такі фігурні, гарну форму мають. Ось вам ще одна декоративна річ. Ширина по нижній стороні десь 7,5 дюймів. Якщо взяти навіть аж цей виступаючий край, то це десь 12 дюймів, якщо так прикинути довжину. Так, і висота цієї конструкції десь, чуть треба припідняти, бо, бачите, позначки йдуть не від самого низу. Десь 6,5 дюймів. От, висота верху до низу. Також можна камінна поличка, стіл в гостинній чи офісний стіл, як вам вже. Ну і ось такі природні гілки також у нас є в продажі. Будь ласка, рада вас буду бачити в своєму магазині. Якщо вам весь асортимент, який в магазині підходить, вибираєте, робите замовлення самостійно. Якщо ви чогось не можете знайти в магазині, звертайтесь до мене в повідомлення, і я для вас роблю індивідуальний набір. Все, до зустрічі в магазині. До побачення.